Приїхала з України. Я з самого Житомира. Працюю в Житомирському обласному літературному музеї. Зараз директором музею. Сюди я потрапила як письменниця, маю 10 авторських збірок, член спілки письменників України, очолюю Житомирську обласну організацію Національної спілки письменників Житомирщини. Деякі тексти я перекладала з польської, навіть маю диплом Валентина Грабовського за переклади з польської мови, тож хочу попрацювати саме над проектом перекладу польської мови, цікавої книжки Михайла Собоцінського «Пась пляма», в якій розповідається про музей Мазовецький. Ну, сподіваюся, що саме от ця атмосфера буде надихати мене над те, щоб удався переклад і написати гарні вірші.